На репетиції в хор-класі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії сьогодні три співачки, керівник та концертмейстер. Решта репетирують онлайн. Остання репетиція всіх 33 співаків хору наживо, каже керівник Лілія Качуринець, була 28 лютого перед міжнародним пісенним фестивалем. Далі поїздка на конкурс та перепочинок і оголошення карантину та перехід на репетиції на інтернет-ресурсах. Всі в інтернеті зараз знаходяться. А це поки цікаво. Поки зараз в глобальному просторі це цікаво, в тренді. Фестиваль World Folk Vision цього року проводиться онлайн, розповідає Лілія Качуринець, і демонструє колективну роботу, яку подавали на розгляд журі конкурсу. Віртуальний хор виконує українську народну пісню «Солоха» в обробці сучасного композитора і співачки Ольги Токар та Андрія Папруги. Для нас це честь представляти Україну у Всесвіті. Реалізувати ідеї віртуального хору допомогла студентка Христина Бих. Не думалось про те, що ми можемо таке зробити, оскільки всі репетиції були живі. За словами Христини, всі 33 співаки активно підтримали ідею створити віртуальну версію хору. Всі члени хору, вони дуже активні і взагалі тільки запропонуєш, вони ніколи не скажуть, ой ні, там я не піду, там чи я не хочу, в мене не вистачає часу. Студентам працювати було цікаво, каже концертмейстер хору Люція Сиганюк. Наскільки вони із захватом в неї включилися і зробили від себе максимум. Практично це було складно, розповідає концертмейстер. Вона зіграла і записала одну для всіх музику, а 33 виконавці співали кожен окремо в себе вдома. Ми працювали дуже плідно. Ми приймали партії по вайберу, по записах з Лілією Валеріївною, по черзі. Студенти самостійно записували свій спів на гаджети та монтували відео. Якби ми знали, що воно буде виходити на всесвітній рівень, звичайно, варто, щоб це все працювали комп'ютерщики-професіонали. Але я думаю, що ця робота підкупає саме щирістю. Колектив спочатку пройшов національний відбір, потрапив у півфінал всесвітнього фестивалю, а тепер разом із сотнею кращих виконавців народних пісень та танців 115 країн світу вийшли в фінал. Саме зараз на сайті World Folk Vision триває народне голосування, розповідає Лілія Качуринець. Голосування – це не так, як, знаєте, сучасне людство, покоління привикло, що це просто вподобання, як в народі кажуть, лайки ставити. World Folk Vision, ви побачите, що це відкрите оцінювання народу. За кожний твір можна, кожному конкурсанту можна виставити від 0 до 10 балів. Народне голосування триватиме до 28 червня включно. Як це зробити, студенти створили та поширили в неті підказку. Переможців у трьох номінаціях обиратимуть за оцінками народного голосування та журі у складі 11 музикантів світу. Керівник колективу каже, її студенти варті найвищих оцінок. Гарно працюємо, 100% ми працюємо без поблажок, ніхто не відпочиває. Ми за те, щоб наша Україна вся знала про нас. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.